День відкритих дверей на кафедрі журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю Вінницького педагогічного університету зібрав випускників шкіл області 20 грудня. Учні мали нагоду побачити і почути, чим живе факультет філології і журналістики імені Михайла Стельмаха. Зареєструвавшись, гості відвідали презентацію кафедри, де ознайомилися з умовами вступу до вишу та дізналися про творчий конкурс. Завідувач, доцент Віталій Гандзюк, розповів про умови навчання відомих випускників університетську газету «Педагог» та радіо «Юнітон», практику в різних ЗМІ. Декан факультету, професор Інна Завальнюк, привітала майбутніх абітурієнтів, запросила вступати до педагогічного вишу. Нагородила переможців обласного конкурсу юних журналістів «Молоде перо 2016». Зокрема, перше місце розділили Ірина Карнаух та Ростислав Діченко. Срібло отримали 5 школярів, а номінантами бронзи стали 13 потенційних вступників. Гості взяли участь у брейн-рингу «Журналістика не професія, а група крові». Сформували три команди – «Козацька рада», «Юнікс» та «Лицарі квадратного столу», у яких мали змогу показати свою ерудицію та дізнатися ще більше цікавих фактів про омріяну професію. На завершення брейн-рингу член журі, доцент Володимир Каленич, підрахував бали та оголосив переможців конкурсу. Перше місце отримала команда «Лицарі квадратного столу». На майстер-класі заслуженого журналіста України, представника Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області Вадима Мазуріка, присутні дізналися, яким має бути справжній журналіст та як знаходити цікаве у простих речах. Гість розповів про стан телерадіопростору Вінницької області на зламі аналогової та цифрової епох. Генеральний директор телеканалу «Вінниччина» Олексій Літвінов дав уявлення учням про телеканали міста, зокрема їхню редакційну політику. Гість зауважив, що журналіст повинен дізнаватися якомога більше, працювати над собою щодня. На завершення всім учасникам брейн-рингу вручили сертифікати та запросили незабаром стати частиною студентської родини Вінницького педуніверситету.